Сьогодні в Олега Сенцова день народження. Йому виповнилося 42 роки. І сьогодні 60-й день від початку його голодування в колонії Лабетнангі. Режисер вимагає звільнити усіх українських політв'язнів із російських буцегарень. Мати Олега Людмила Сенцова ще 22 червня написала Путіну клопотання про помилування сина. Досі на цей лист від Кремля жодної реакції. Станом здоров'я українського бранця занепокоєна навіть Канада. Про це на своїй сторінці у Твіттері написала міністр закордонних справ країни Христя Фріланд. І додала, Москва має негайно звільнити Олега Сенцова та інших політичних в'язнів.